вітаю! Це програма «Культурний інстинкт» на Суспільне Культура. Сьогодні я маю величезну честь розмовляти з українською дослідницею, докторкою наук, гуманітарних наук, також директоркою Українського інституту в Лондоні і письменницею Олесею Хромичук. Олесю, вітаю! Софія, дуже дякую. Це для мене велика радість бути тут в розмові з тобою. Дякую, Олеся. І я ще шалено рада, що ми зустрічаємося тут, у Львові, під час букфоруму в твоєму рідному місті, власне, куди ти приїхала представляти книгу. Це переклад книги, але це саме автопереклад. Так? Книга називається «Смерть солдата. Історія, розказана його сестрою». Над цією книгою Олеся працювала певний час, так, але ще до початку повномасштабного вторгнення. Спочатку з'явилася документальна вистава, а потім, власне, сценарій вистави вже перейшов у текст. Олеся його дописувала також після початку повномасштабного вторгнення і навіть тоді, коли сама перекладала книгу, тому що книга була писана англійською мовою для іноземного читача, але для українського читача Олеся хотіла трошки змінити сенси і додати речей, які зрозумілі нам усім. Моя перша питання, я так трохи зачепила історію написання цієї книги. Так, з назвами розуміємо, що ти описуєш тут свою особисту втрату, але процес писання цієї книги, ти в кінці кажеш, що ти, працюючи з нею, так, відпрацьовувала свій біль і свою втрату. Так, але, можливо, ти прокоментуєш початок і роботу над книгою якось інакше. Дякую, Софія. Так, насправді це, по-перше, дуже хвилююче бути в рідному місті, представляти свою книгу власної аудиторії тут, у Львові, в Україні і рідною мовою. Це все якісь речі дуже бажані для мене, але в якійсь мірі навіть несподівані, бо я насправді ніколи не планувала писати цю книгу, коли Володя загинув, мій брат, у 2017 році. Я взагалі мало з ким говорила про свою втрату, хіба з найближчими, з родиною, з батьками, з братом Юрою і з якимись найближчими людьми, які переживали цю втрату разом, не планувала говорити про неї публічно, бо я досліджувала історію війни, Другої світової, цієї війни, зокрема, участі жінок у війні. І мені завжди було трошки так некомфортно говорити про власний досвід, щоб мою роботу професійно не сприймали через призму цього власного досвіду. З того часу я змінила свою думку і вважаю, що власний досвід є важливим каналом, через який можна комунікувати якісь знахідки наукові теж. Але на той момент це було складно, а потім я зрозуміла, що не писати я теж не можу. А я мушу писати. Я мушу писати, тому що це був мій шанс пропрацьовувати хоча б до якоїсь міри свою травму. І, як ти вже сказала, спочатку написала документальну п'єсу, а потім вона переросла в перше видання книги, яке вийшло у 2021 році. А вже з повномасштабною війною Україна з'явилася на мапі світу, ментальній мапі світу, і, відповідно, з дуже сумних причин з'явилася на ментальній мапі міжнародного видавничого світу теж. Великий видавець британський звернувся до мене з пропозицією перевидати цю книгу, але вже з доповненими розділами про повномасштабне вторгнення теж. Що дало мені можливість дописати кілька есеїв, які, власне, зверталися до західного читача і комунікували оцю фрустрацію, це роздратування тим фактом, що тепер вам цікаво знати про Україну, а як же перші 8 років війни, а як же перші 30 років незалежності, а як же наша історія, про яку так мало знають за кордоном, і як же наша ідентичність, яку ви сприймали здебільшого через призму кремлівської пропаганди. Так? Тим не менше, до речі, в мене є розділ один, який називається «Вдалий момент». Це цитата з розмови з культурною менеджеркою одної важливої інституції, яка звернулася до мене про допомогу в кураторстві одної події про Україну вже після повномасштабного вторгнення. І я їй нагадала, що я вже колись зверталась до неї, щоб ми співпрацювали з цією інституцією і зробили якісь події, розповіді про Україну. Але тоді їм це було не цікаво. І вона каже, так, тоді нас не вийшло працювати над цією тематикою, але ж зараз такий вдалий момент. Так? Mm-hmm. І, власне, оцей жахливий вдалий момент і став причиною другого видання.
Але справді, ну, це момент, який ми мусимо використовувати, щоб розповідати світові правдиву ситуацію в Україні, щоб пояснювати, що ця війна є екзистенційною війною, що це війна про виживання народу, про виживання державності, і пояснювати, що стоїть за оцим стереотипом українців як відважних таких козаків і козачок. Гарний позитивний стереотип, тим не менше він стереотип. Чому ми є відважними, чому в нас такі жахливі стосунки з Кремлем вже так багато століть, і звідки береться наша оця відвага? А переклад, переклад це вже інша історія. Я можу розказати. Розказуй, будь ласка, розказуй, але я трошки тоді розбавлю. І поміж тим я хочу поділитися також рефлексією на цю книгу. Я сама мала недавно, якщо хтось дивиться наші програми постійно, так ви чули, що я згадувала про свій особистий досвід втрати. І найцікавіше було, я мала досвід читати книгу Олесі Англійської. А до цього досвіду я її переглядала. Я розуміла, про що йдеться. Але повноцінно і повністю я прочитала цю книгу вже українською і переживаючи свій власний досвід. І я зрозуміла, що Олеся, в принципі, написала, це особистий досвід жінки, яка втрачає брата, займається похороном речима, збиранням якихось згадок. Це людина, яка відчуває пустку через втрату. І це абсолютно те саме, через що проходила особисто я. Так, ти говориш там багато прост, у книзі ти говориш багато про те, що статистика тобі почала після цієї втрати виглядати іншою. Тобто ти тепер розумієш, що за кожним мільйоном є мільйон різних історій і справді людей, так, які кожен з них чи кожен з них має свою лінію. Скажіть, будь ласка, так ми згадали про терапевтичний досвід твоєї роботи, так, що для тебе було потрібно і важливо писати, щоб говорити принаймні з собою. А як іноземці сприймаються абсолютно навіть не всім українцям, слава Богу, що не всім українцям зрозумілий досвід. А як це сприймають цю книгу люди, які мають абсолютно інше життя, інші страхи і інший поріг безпеки? Дякую за запитання. Власне, частково через виставу я зрозуміла, що особиста історія індивідуальної особи, з якою себе люди можуть ідентифікувати, чи зі мною, як сестрою, чи, власне, з братом, історію, кого я розказую в книжці, вона є таким ключиком до дискусії контексту, до дискусії про війну, про те, про що ця війна, чому ми не можемо собі дозволити втому від України. Так? Втома від війни, на мою думку, це щось трошки інакше. Це людська природа, і я, в принципі, розумію, що коли ми бачимо ці цифри, і що, скажімо, після зруйнування Маріуполя важко взагалі зосереджуватись на ще чомусь іншому, на якихось менших трагедіях. Але ж ці трагедії такі самі руйнівні для життя тих людей, які великі трагедії. Так? Тобто треба знаходити якісь нові шляхи, нагадувати людям, що вони просто не можуть собі дозволити втомитися від війни, бо українці не можуть втомитися аж до перемоги, і зрештою і після перемоги буде бо ще дуже важко. Втома означатиме смерть. Так, абсолютно. Вона має наслідки. Так? Втома на Заході, скажімо, так звана, має наслідки відразу, які переростають у додаткові смерті в Україні. І про це я скрізь говорю, і ця моя особиста історія додає, мабуть, трошки інструментів для цієї розмови, яка вже тоді дозволяє мені говорити про ширший політичний контекст чи історичний контекст, чи яким би він не був. Тому, так, звісно, це спрацьовує. Ти можеш мені заперечити, так, але коли ти готувала цю книгу до видання, ти мала абсолютно також, окрім особистої мети, так, але це вже була вистава, це була п'єса, це були вистави, це був текст написаний для себе. Але коли ти вирішила дати цю книгу в друк, то це була навіть політична книга, так, як інструмент в 2001 році, в якому ти намагалася розповісти про те, що відбувається в Україні. А наскільки щирішим вийшов самопереклад українською мовою від оригіналу тексту англійською? Непросте запитання, насправді. Я не знаю, чи він щиріший, бо я була максимально відвертою в англійській, в оригінальній версії книги. Англійська – це моя професійна мова, це мова, якою я вже 20 років, в якій працюю, так і зрештою, якою я здебільшого спілкуюся майже щодня
окрім спілкування з батьками чи з близькими друзями-українцями. І звісно, тому я написала цю книгу англійською, але коли я почала перекладати, я насправді текст не сильно змінила. Mm-hmm. Там змін дуже мало. Я, можливо, прибрала якісь речі, які не потрібно пояснювати українській mm-hmm. аудиторії, але треба було пояснювати західній аудиторії. Але що змінилося, це мій досвід написання цього тексту, бо він наче був якби наново написаний, радше ніж перекладений. А досвід полягав в тому, що зник, різниця в досвіді, в тому, що зник оцей щит, оцей такий захисний бар'єр між мною і травмою. Бо як би там не було, яка б комфортна мені не була англійська мова, це не рідна мова, а українська рідна. І коли посипався оцей щит, відкрилася рана наново. Брат загинув в 17-му році, вже були якісь роки жалю, жалоби і горя. І тут я зрозуміла, ага, рана вона продовжує кровоточити. І ну, нехай вона та і тепер вона стала ще ширшою, тому mm-hmm. що на неї наклалися інші нові втрати, які ми зараз переживаємо. І це, я думаю, відчутно в тексті. Чи принаймні сподіваюся, що так відчутно. Він справді відчутно. І для мене також Олена Стяжкіна на початку в передмові до цієї книги стверджує про те, що ця книга є терапевтичною. Я погоджуюся з Оленою про те, що я дуже боялася її відкрити. Я буду відверта, я боялася, бо в мене це нова втрата і дуже нова рана, так, і ти намагаєшся уникати, так, ти мобілізуєшся, намагаєшся уникати будь-яких подразників, але вона дуже мені допомагала. Тобто ти знаходиш після неї якийсь спокій, і оце відчуття, що ти не один з цим досвідом, що всі переживають насправді, як виявляється, те саме. Але є ще один цікавий момент, який мені страшенно подобався в цій книзі. Ти настільки відверта, що ділишся якимись речами, які люди зараз, в принципі, намагаються не говорити в голос, так? Бо це якось здається сором. Наприклад, ти розповідаєш про те, як не довіряла фондам, так? І не донатила гроші, і показуєш, як змінилося твоє ставлення. Так, ти говориш про якісь певні політичні переконання, які змінилися, так? Але ти показуєш те, що дуже природні для людей річ, особливо людей, які звикли думати, коли ти починаєш сумніватися, аналізувати, і для прийняття рішення і прийняття якоїсь особистої позиції потрібен час. Так, як тобі було описувати цей досвід і як ти його аналізуєш зараз? Дякую. Перш за все, дякую, що ти поділилася своїм відгуком. І мені дуже важливо і приємно знати, що книжка відгукнулася. Я вже кілька разів почула від читачок і читачів, що я боялася відкрити цю книжку, і мені здається, частково це через назву книжки «Смерть солдата», там перше слово – це смерть. Насправді книжка про життя, про те життя, яке було, яке обірвалося, про те життя, яке мусить продовжуватися, як воно може продовжуватися з такою діркою просто шаленою, яка ніколи нічим не заповниться. Я б заохочувала людей все ж таки не боятися. Тому дуже дякую, що ти переборола страх і тепер мені даєш цей відгук, він для мене важливий. Я не переборола, це робота. Робота тобі прийшлося. Але я ділюся, що не треба боятися. Дякую. Це важливе для мене запитання. Мені недавно теж задали це запитання в інтерв'ю, що книжка має досить багато критики українського суспільства, чи це на часі. Мені важливо було бути максимально відвертою з читачами про свій власний досвід і про ці метаморфози, які я перейшла, про які ти згадуєш, і сказати, так, я була неправа, так, я змінила свою думку, так, можна бути правою, неправою в один той самий час, бо це з нами робить війна. І важливо було теж продовжувати піднімати теми, чи це якихось бюрократичних перепон, чи це питань, скажімо, корупції, чи питань гендерної рівності в війську, чи якихось інших питань, які завжди будуть на часі, тому що це моє суспільство, це те, за що я найбільше хвилююся. Я хочу, щоб це суспільство мало майбутнє, на яке воно заслуговує, а це прекрасне має бути майбутнє. Відповідно, я зацікавлена в тому, щоб ми піднімали ті речі, які нам потрібно пропрацювати для того, щоб ми перейшли в
в те життя, яке нам, якого ми вартуємо, насправді, якого це суспільство українське вартує. А такі дискусії завжди на часі. І якщо я відчуваю за собою право висловлювати якусь критику, то я теж, повірте, відчуваю за собою відповідальність робити щось для того, щоб ці зміни ставали реальністю. Такий приблизно в мене підхід до цих таких непростих критичних моментів дискусії, яка виникає в книжці. Дякую. Дякую тобі за це і дякую за щирість, тому що це також, тобто, це абсолютно от книга, з якою ти пов'язуєшся і імпатуєш, і бо ти розумієш, це те, що, ну, я більш ніж певна, що так чи інакше якесь таке, хоча б раз в житті в нас був момент роздвоєння, коли ти не можеш знайти відповіді, як ти ставишся до якоїсь тієї чи іншої ситуації. А тут я хочу перейти до більш загальної твоєї роботи, так? Дослідницької роботи як науковиці з початку повномасштабного вторгнення. Зокрема, ще й тому, що ти директорка Українського інституту в Лондоні. Ти англомовна людина з прекрасною англійською мовою, і ти була знана вже до того, як експертка з України. Ти включаєшся і працюєш над інформаційною кампанією про Україну. Тобто ти розповідаєш, що відбувається, тебе запрошують як експертку. Це були, пам'ятаю, сотні інтерв'ю для телебачення, радіо, тексти для медіа. Як це вплинуло на твою роботу як дослідниці? Як війна впливає на твою роботу як дослідниці? І іноземні колеги твої, так? Бо університет – це інша інституція з іншим життям. Як вони... Чи підтримують вони тебе і розуміють взагалі твій стан і ситуацію, в якій ти опинилася? Так, ми багато з нас, які опинилися за кордоном, так чи так стали full-time Ukrainians. Зрештою, не тільки ті, що за кордоном, але й ті, що комунікують назовні, такі full-time українці і українки, так, які мають знатися на всьому від історії Київської Росії до сьогоднішнього дня. І все це розказати швиденько, чітко, ясно, за 5 хвилин. Ну, такі очікування від нас. Хтось може це називати такою епістемологічною експлуатацією теж. Та? Тобто, з'явилася можливість, вікно для пояснення України, давайте розкажіть нам все, що було не так. Я виступаю, розказую там, де мене готові чути, на рахунок академії. Зміни необхідні, деколонізація, деімперіалізація наукового середовища лише тільки починається. Лише тільки починається усвідомлення Росії як імперії. Лише тільки починаються дискусії, насправді відверті, про те, що Радянський Союз теж був імперією. І Росія успадкувала оце імперське ставлення до сусідніх незалежних країн. А, на жаль, славістика і східноєвропейські студії – це переважно русистика. Так? І серед русистів, принаймні серед мого кола спілкування, є люди, які давно пророблюють цю роботу, які давно спілкуються з українцями і українками, науковцями, які вже багато написали, розказали про імперськість Росії, зокрема Віталій Чернецький, чи Оксана Забушко, чи Тамара Гундорова. Так, є прекрасні люди, які це говорять вже роками. Так? Питання, чи їх чули, чи їх перекладали, чи їх читали і так далі. Тобто є якась мала кількість людей, яким не потрібно багато пояснювати, але на загал то ще не початий край роботи. І мене тішить те, що є запит студентів і студенток на якісніше викладання регіону. Вони хочуть знати Україну, вони хочуть знати про Україну, вони хочуть оцю зміщення центру уваги з Москви на Україну, на Польщу, на країни Балтійські, на вивчення цих мов, на вивчення цих культур. І відповідно, якщо є запит від студентів і студенток, мусить бути адекватна відповідь науковців і науковець. Це займе якийсь час і багато зусиль, але я наразі радше позитивний маю настрій, ніж негативний. А на дослідницьку роботу твою? Так, ти більше розповіла зараз про викладацьку, а саме цей аспект дослідницької. Так. Ну, я насправді не маю часу на дослідницьку роботу зараз, тому що забирає робота в інституті, забирає абсолютно весь час і написання книжки, і написання різних опедів і так далі, які я, в принципі, вважаю важливими, бо це комунікує назовні в доступній формі якісь складні, непрості, нюансовані речі. Але я дуже хочу зробити простір для дослідницької роботи і для написання нової книжки. І тут можу поділитися хіба тим, що я завжди цікавилась індивідуальними історіями
історією загальною через розповіді людські, але зараз мені особливо цікаво розповідати історії з маргінесу. Так? Mm-hmm. Тобто люди, які ніколи не опиняються підсвічені в центрі уваги, яким не дають мікрофон. І, можливо, я не так хочу їх виводити в центр, як я хочу наші мікрофони і наше світло відправити на цей маргінес і показати, що там є життя, досвід якого, без розуміння досвіду якого ми не розуміємо свого власного досвіду. Чи це питання, скажімо, периферії по відношенню до імперського центру, чи це питання, скажімо, жіночого досвіду воєнного, так, коли 50% населення переважно не чути, тому що ми звертаємо увагу в часі війни здебільшого на досвід чоловіків. Мене зараз найбільше цікавлять ті історії, голоси, яких не чути. Чому? Швидко завершу. Зокрема, тому що я довго думала, чому досі не довіряють українському голосу. Так, угу. Оцьому такому загальному. Чому досі? І щось мені таке було знайоме в цьому досвіді. Я думаю, ага, Україну сприймають як молоду красиву жінку, та pretty young thing, яка щось там розказує, дуже мило все, але її не сприймають серйозно, тому що серйозно сприймають дорослого чоловіка, так? Але ж ця молода красива жінка має той досвід, який для нас є абсолютно необхідний для розуміння, тому що ця молода країна зараз бореться за виживання і насправді ставить під запитання так багато інституцій, процесів, питання європейської безпеки. Так, питання європейської безпеки вирішується зараз в Україні. Не слухати досвід українців – це просто нераціонально. І фінальне запитання, так, це, дякую тобі за цю прекрасну відповідь. Я хотіла от більше сфокусуватися саме на твоєму дослідженні досвідів жінок, так. З Другої світової, ти працюєш з темою Другої світової війни посвоєнного періоду, а також ти досліджувала війну, уже, яка почалася в 2014 році. Так, на фінал, і ти дуже прекрасно, я сподіваюся, також натхненно відповіш на це запитання про те, як змінилося в Україні, в українському суспільстві за ці фактично 70 років, як змінилася роль жінки. Так, чи ми, наскільки імперія, так, і близькість до центру імперії впливала на ситуацію з правами жінки? Я розказую про свої дослідження участі жінок в Збройних силах України як приклад того, як багато змінилося в суспільстві з 2014 року, незважаючи на війну. Тому що коли я почала досліджувати участь жінок на Майдані, а потім війську, я задавала моїм респонденткам ті запитання, які навмисно, ті запитання, які задавала ветеранкам Другої світової війни. Щоб подивитися про їхній досвід війни, так? Щоб подивитися, які будуть відповіді, чи вони будуть різнитися. І я жахнулася насправді в цей період ранній, 14-15 рік, що відповіді були дуже-дуже схожі. Тобто ми говоримо про велику різницю в часі, і тим не менше складнощі, чи це структурна дискримінація, інституційна, чи нерозуміння суспільства, що таке жінка в війську, чи якісь інші перепони, які жінки мали, практичні перепони, зокрема, так, а вони були ті ж самі. І коли мої подруги вступали до війська, я, як переконана феміністка, якою продовжую залишатися, казала їм, ви будете легітимізувати своєю присутністю структуру, яка не реформується, насправді, бо вона не зацікавлена в тій реформі. А вони мені казали, що вони будуть вступати в військо, бо такий їх вибір. І я тепер розумію, що як багато змінилося завдяки власне цим жінкам, завдяки їхньому лобіюванню, завдяки їхній відвазі піднімати запитання на часі чи не на часі про свій досвід і змінювати законодавство, змінювати практичний побут жінки в війську. Це просто неймовірно. Ті зміни, які я бачу зараз, вони неймовірні, структурні, але, зокрема, в тому, як сприймається жінка, яка зараз бере активну участь в бойових діях, суспільством. Я вже не бачу цих заголовків про обрізану косу і про гарний манікюр в бліндажі. Я бачу інтерв'ю з жінками про їхню професійну роботу в війську. І мене це тішить, оця велика зміна в суспільстві. Я тільки сподіваюся і вважаю це знову ж таки своїм одним з своїх завдань, що після війни ми втримуємо ці
зміни розширимо, оці зміни в дискусії про рівність на загал в суспільстві і будемо тільки будувати рівне суспільство далі. Дякую тобі, Олесю. Я нагадую, що ми сьогодні розмовляли з Олесією Хромичук. Це українська дослідниця, докторка гуманітарних наук, займається, власне, вона історією, а також є авторкою українською. І зараз вийшов переклад українською, самопереклад, автопереклад Олесіної книги «Смерть солдата. Історія, розказана його сестрою». Дякую тобі ще раз. Дякую тобі, Софія, дякую. Це програма «Культурний інстинкт». Мене звати Софія Челяк. Залишаємося на Суспільне культура.